Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Цікавого вам перегляду. Друзі, всім привіт! Потепліло. Більше вже будемо розповідати наш ставочок. У нас біля магазину є ставочок. Розмір його. Отак зараз напротив у мене розмір буде метрів до 50, десь 40 з лишнім. І ширина буде його 60. 60 кроків. Така вода. Ставочку вже близько років 8, та десь років 8. Була різна риба, був короб, був амур. Потім одну зиму пішов подвійний лід. Риба поздихала. І вже вам буду більше вести рубрик всі, розказувати нюанси, які відбуваються у свіжо набраних водою в ставках. І все-все, вже все будете бачити. Завтра будемо на ринку. Також стежте за каналом, будете бачити ціни різних тварин. Тут їдемо у тлумач. І будемо купляти нутрі. І будемо запускати в цей ставочок нутрі, щоб, бачу, вже трохи осоки більше виросло. Хай підгризають осоку. Будуть мати вилаз на берег, будуть підрізати собі травичку. І так будуть жити, можливо, і навіть і сезонно. Будемо пробувати їх до морозів, до зими, будемо бачити, як вони будуть себе почувати. В принципі, вже раніше так пускали. Вони переживаються добре, ну вже пустимо їх завтра. Надіюся, все вже будемо бачити. Так що, друзі, залишайтесь на каналі, як то кажуть, стежте за каналом, не забувайте підписатися. Власниці каналу буде приємно. Машинці буде якийсь, як кажуть, і сенс знімати і все вам висвітлювати. Так що, які питання у вас є, запитання, пишіть. І вже з завтрашнього дня, під час зарибнення нутріями ставку, вже почнемо і будемо розповідати всі нюанси по даній водоймі. Наразі всім дякую, до побачення.